Дніпрі перебудовують управління соціального захисту, де раніше був дитсадочок. Тут планують облаштувати єдиний опен-спейс для зручності обслуговування людей з обмеженими можливостями. Крім того, управління обладнають спеціальними пристроями для людей з вадами слуху. Це планшети з програмним комплексом Connect Pro. З них людина може зателефонувати до єдиного кол-центру. Всередині будівлі будуть і туалети для осіб з інвалідністю, і маркування буде для осіб з інвалідністю, і ширина простору розрахована з тим, щоб особи з інвалідністю безперешкодно рухалися між столами спеціалістів. Всередині облаштують тактильну плитку та зроблять сучасні просторі туалети з пеленальними столиками, а зовні планують облаштувати новий пандус та зроблять нижчими бордюрний камінь. Пандус буде з углом розворота 1,8 градусний, 1:12, висота крильця, тобто висота пандуса відповідає буде висоті крильця, просто угол буде везде 8 градусів. Максимально допустимий. На сьогодні в індустріальному районі Дніпра мешкає майже 1500 людей з інвалідністю. З них 255 пересуваються у візочку, 107 – з вадами зору та 86 – з вадами слуху. Вони сподіваються, після ремонту до будівлі буде дістатися набагато легше. Звісно, буде зручно і, думаю, буде більше розподілено. Все, очереди будуть проходити швидше. Места більше буде, де будуть знаходитися пенсіонери, інваліди, так як люди пожилого возрасту, їм потрібно більше воздуха, і де присісти, і також піднятися по ступенькам, щоб було це все зручно, удобно. Кошти на ремонт центру виділяють з міського бюджету. Роботи обіцяють завершити цьогоріч. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».